Вітаю на каналі ЮАСУМ. В ефірі «Тема дня». Сьогодні на сесії міської ради вирішували, як будуть перераховані 118 мільйонів гривень з вільного залишку з 2017 року. Які результати цього голосування та чи закономірним є процес утворення вільного залишку як такого, будемо з'ясовувати з гостями студії. І мої гості – Андрій Фролков, голова громадської комісії з питань соціального, економічного розвитку та бюджету Сумської міської ради. Вітаю вас. Та Андрій Крамченков, член постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг, регуляторної політики Сумської міської ради. Вітаю вас. Добре. А для глядачів я пропоную переглянути підготовлені наші візитівки, для того, щоб ви зрозуміли, з ким ми сьогодні спілкуємось. Фролков Андрій В'ячеславович. Після закінчення школи вступив на перший курс машинобудівного факультету ХПТ. 1988-1990, колишнє СМНПО імені Фрунзе, інженер-механік. 1990-1993, начальник виробництва арматури ВНД. З 1993 до сьогодні займається підприємницькою діяльністю. З 2006 року член ради підприємців при Кабінеті міністрів України. З 2011 року – голова Ради Асоціації платників податків України у Сумській області. З 2013-го – член комісії Головного управління Міндоходів у Сумській області. Член громадської ради при Сумській ОДА, член ради підприємців при Сумській ОДА. З 2013-го – голова громадської ради при Державній фіскальній службі. Член політради партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, голова міського осередку. Крамченков Андрій Борисович. 2006 рік закінчив Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка. Спеціальність – фізика. Диплом з відзнакою. 2005-2006 – інженер Інституту електронної мікроскопії ВАТ «Селмі». 2006-2014 – працював в Інституті прикладної фізики НАН України. Інженер з 2006 року – аспірант, з 2009 – молодший науковий співробітник. З 2013-го – науковий співробітник. 2014-2015 – заступник голови Сумської обласної державної адміністрації з економіки, фінансів та промислової політики. Депутат Сумської міської ради. Керівник депутатської фракції політичної партії «За Україну». Хочу одразу наголосити на тому, що ми зверталися до тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Володимира Войтенка для того, щоб він прийшов до нас і запрошувало його до участі в ефірі, а також надсилали йому інформаційний запит. Також запрошували і Департамент фінансів, економіки та інвестицій. Знову ж таки, очікували на присутність або ж пана Володимира Войтенка, або ж представників департаменту. Але, не пояснюючи свою позицію, вони не прийшли. А коли ми зустрілися з ними вже безпосередньо у сесійній залі, і коли запрошували вже безпосередньо на ефір, сказали, що технічні моменти, технічні документи, всі рішення, всі були надані, вже все пояснено, обговорювати здебільшого нічого, і що це суто політичні якісь махінації, які хочуть окремі депутати обговорити і тим більше підняти собі рейтинги. Вони ж у цьому не хочуть брати участь. Тож, повертаємося до обговорення. Отже, вільний залишок складає 118 мільйонів гривень. Загалом, існування вільного залишку як такого, ситуація взагалі закономірна для бюджету місцевого, пане Андрію Фролков? Ну, взагалі-то така процедура передбачена бюджетним кодексом, і це можливо, і взагалі-то такий вільний залишок, він почав наростати з початку децентралізації, з процесу децентралізації, коли багато коштів почало залишатися на рівні місцевих бюджетів, але все ж має свої межі, тобто чим більше вільний залишок, тим гірше планування бюджетне, тобто ми про це будемо говорити подалі, так що я хочу сказати, що так, взагалі-то такий процес передбачений. Як характеризує вільний залишок бюджету Ольга Люта, викладач і знається сама на місцевих бюджетах, на їх особливостях. Прошу послухати. Наявність вільного залишку коштів місцевих бюджетів – це абсолютно нормальна ситуація, яка регламентується бюджетним кодексом України.
Стаття 14 бюджетного кодексу дає визначення, що представляє собою вільний залишок, і стаття 65 регламентує використання вільного залишку коштів місцевих бюджетів. Тенденція є загальноукраїнською щодо зростання залишків бюджетних коштів на казначейських рахунках. За попередній рік, за 2017 рік, приріст становив 8,5 мільярдів гривень по Україні в цілому. Експерти з децентралізації це визначають як позитивний момент, свідчить про зростання цих доходів місцевих бюджетів і говорять про те, що такі тенденції дають можливість місцевим органам влади забезпечити належне функціонування закладів бюджетної сфери та самостійно вирішувати питання розвитку громад без звернення до центральних органів влади, як ми це мали до початку фінансової децентралізації. Говорити про те, що і дати однозначну відповідь на те, що по конкретному бюджету це позитивно чи негативно, однозначно не можна, тому що по кожному бюджету потрібно проводити детальний аналіз, чому виявився цей вільний залишок бюджетних коштів. З одного боку, це дійсно може бути зростання доходів цього бюджету, можливо, надходження понадпланових доходів, тому що в будь-якому разі бюджет – це план. І по закінченню року може бути як перевиконання плану, так і недовиконання плану. У разі, якщо це перевиконання плану, то об'єктивно з'являється вільний залишок. З іншого боку, це може бути якийсь момент, скажімо, нераціонального використання, неефективного використання коштів. Але ще раз повторюю про те, що кожен випадок, він потребує ретельного аналізу. Отже, повертаємося до обговорення у студію і хочу одразу, щоб глядачі побачили інфографіку, де 118 мільйонів, як вони планувалися розподілитися, от таким чином, прошу режисера вивести на екран. Отже, за проєктом рішення Сумської міської ради, що пропонувалося затвердити депутатами, п'ятірка найбільших сум мала такий вигляд. Близько 43 мільйонів гривень планували додати управлінню капітального будівництва та ремонт доріг і комунальних установ, майже 18 мільйонів виділити комунальному підприємству «Електроавтотранс» на компенсацію пільгового проїзду, до 15 мільйонів департаменту інфраструктури на самоплинний колектор, лічильники води для теплопунктів, для спецкомбінату, управління освіти близько 15 мільйонів, в медицині близько 8 мільйонів. Пане Андрію Крамченков, проголосували на сесії «за», прийняли в тому вигляді, якому і планувалося, ви голосували проти. Чому? Не голосували. Навіть не голосували. Чому так сталося? Які пункти викликають у вас найбільше запитань з цього приводу? Ну, у нас традиційні заперечення до формування бюджету. Бюджет не формується у нас в місті так, як він має формуватися. Да? Тобто є політична процедура, є певна громадська процедура. Він формується в окремих кабінетах поза очима не тільки громадськості, а й депутатів. І фактично на бюджетну комісію прийшов розподіл вільного залишку цих 118 мільйонів, вже готовий розподіл, прийнятий на виконкомі. І зрозуміло, що він на виконкомі не формується, да? Тобто він туди теж вже приходить готовий з цих кабінетів, яких сумчани не бачать. Це перше. Друга наша позиція полягає в тому, що наші пропозиції, як завжди все в принципі відбувається, ігноруються, тому фракція «За Україну» традиційно не голосує за бюджет в місті Суми. А що стосується самого вільного залишку, то чи він закономірно сформувався, чи не закономірно, це відбувається з року в рік об'єктивно. Але чи це добре, чи погано? Об'єктивно кажучи, в 2018 році гроші коштують менше, ніж в 2017-му, да, на відсоток інфляції. Офіційний індекс інфляції, здається, 13,6% за 2017 рік. Якщо ви помножите ці дві цифри, тобто 118 мільйонів на 13,5%, ви отримуєте там 16 мільйонів. Це багато чи мало? Да? Ну, от порівняно з 118 мільйонами, це там трошки менше 10%. Але ну, от в чомусь більш зрозумілому, да, для людей. Ну, це десь трошки більше 4 тролейбусів.
Це ну, десь приблизно 16 нових дворів. Це, мені здається, немало. І це просто якась нескінченна цифра, якщо це рахувати, наприклад, в мінімальних зарплатах. Дивіться, ви, знову ж таки, наголошую, є членом постійної комісії, бюджетної комісії. І ви бачили це рішення, так. Ви його обговорювали тоді, ще на етапі обговорень саме в комісіях. Ви це проговорювали, свої заперечення і свої пропозиції звичайно, інші? Звичайно, і наші пропозиції. Тому що в особистій розмові зі мною Світлана Андріївна Липова сказала, що на погоджувальні комісії, тобто коли збиралася комісія, цих питань не виникало. Тут треба розділяти, про погоджувальну раду мова чи про комісію? Так, я про комісію, що не виникало ніяких питань, там тільки виникало питання про 173 тисячі там на те, щоб там обучити комп'ютерно, да, користуватися комп'ютером. Там, ну, дивіться, насправді ми на комісії пройшли повністю всі ці пропозиції виконкому, намагаючись їх якось зменшити і знайти гроші в бюджеті на інші якби цілі. Але це об'єктивно не вдалося. Да? І пропозиції, наприклад, була пропозиція Чепіка про зарплати для тренерів дитячих спортивних шкіл, вона теж не пройшла. І вона не пройшла і на постійній комісії, і вже на сесії вона не пройшла. Так. Тому ми не голосуємо. Пане Андрій Фролков, які у вас виникають найбільші заперечення з цього приводу, з тим, як прийняли ці, як розподілили ці вільні кошти? Дивіться, я хочу також нагадати, що напередодні розгляду цього вільного залишку був звіт всіх розпорядників бюджетних коштів за використання бюджетних коштів протягом 2017 року. І ось тут є така цифра цікава, що разом всі розпорядники бюджетних коштів не використали 221 мільйон 599 тисяч за рік. В тому числі, як бачимо, найбільше це, ну, хто найбільше не використав коштів, це департамент інфраструктури. Така стаття, як благоустрій міста, тротуари, 9 мільйонів. Капремонт житлового фонду ОСББ, мінус 4,5 мільйони, не використані. Заходи щодо реалізації інвестиційного розвитку, 3,4 мільйони. По управлінню капітального будівництва, ми там бачимо цифру, що 42 мільйонів додають управлінню капітального будівництва з вільного залишку. Але ж, дивіться, по управлінню капітального будівництва, виконання плану було 94,5%, але начебто велика цифра, але в особистих грошах це 21 мільйон гривень було не використано. 21 мільйон. В тому числі, знову ж таки, благоустрій міста 6 мільйонів. У нас що? Все добре з благоустрою міста, що ми можемо собі дозволити 6 мільйонів бюджетних коштів просто так втратити на цих заходах. Далі, інвестиційний розвиток 8 мільйонів. Керівництво управління 1 мільйон. Так, бачите, що 14 мільйонів на рівному місті, на благоустрої, на дорогах, і ми знову додаємо 21 мільйон. Ну, взагалі-то ця ситуація не зрозуміла. І взагалі цифра у мене викликає поділ 118 мільйонів. Це майже одна третина нашого бюджету розвитку. Тобто, і ніхто за це не несе ніякої відповідальності. Не загалом бюджету, а саме бюджету розвитку, так. Ми зараз говоримо. Так. І ніхто не за це не несе відповідальності. Тобто, 221 мільйон не використано бюджетних коштів. І от Андрій Борисович казав про статтю про заробітні плати тренерам і таке інше. Я хочу вам повідомити, що, наприклад, виконавчий комітет Сумської міської ради не використав 7 мільйонів 507 тисяч гривень. В тому числі утримання та навчально-тренувальна робота дитячо-юнацьких спортивних школах – мінус 925 тисяч. Недоплачено, не використано. Далі, забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я населення, спорт для всіх та проведення фізкультурно-масових заходів – мінус 2 мільйона 327 тисяч. Це що, нам не потрібні ці заходи? І таке інше. Тобто, дивіться, управління освіти і науки Сумської міської ради, дошкільна освіта – мінус 23,7 мільйона. Надання загальної середньої освіти, тобто по школам – мінус 54 мільйони. Ну, ви знаєте, що якби ми говорили про державний бюджет, якби звітував міністр фінансів перед Верховною Радою і сказав, що ви бачите, ось ми тут кошти, які нам виділяли платники податків, ми з ними обійшлися так, у нас тут залишилося приблизно десь 11-12% всього бюджету, не використано. Ну, я думаю, що він би сесійної зали вже міністром би фінансів би не вийшов. А ми собі дозволяємо такі вольності, тобто ми бачимо, що у нас такий безлад в місті, але дозволяємо собі так вільно не витрачати ті кошти, які заробляють наші
наші платники податків. Якщо не весь бюджет витратили, мені здається, можна звернутися до Верховної Ради з пропозицією знизити податки, бо не вспівають так, використати так, всі треба, зібрані податки. Треба знижувати податки. У нас також є позиція Володимира Войтенка. Приходити він відмовився, але наші журналісти на сесії він прокоментував ситуацію зі 118 мільйонами гривень вільного залишку. Вільний залишок у нас завжди залишається, в цьому році він найменший, мабуть, за всі 4 роки, що я працюю. Да? І ви ж бачите, що вільний залишок ділився, якраз пройшли всі пропозиції через комісії, затвердження планово-бюджетною комісією, всі розпорядники коштів надали свої звіти, якраз депутати сьогодні там будуть слухати того ж Яременка, да? І всі навпаки звітують, що всі використали свої кошти більше, ніж на 93-95%, а деякі і комунальні підприємства, і установки, знову наші розпорядники коштів бюджетних використали кошти майже на 100%. Одне я можу сказати, що бюджету не вистачає дуже велика там цифра, тому що, звичайно, що ви бачите, в якому стані і інфраструктура міста, і благоустрій, ну і, звичайно, що освітні наші заклади, і охорони здоров'я, куди треба вкладати кошти. І я маю надію, що у нас буде переконання по першому півріччю, ми ще будемо мати змогу виділити додаткові кошти на той же особливо ремонт дорожнього фонду. Тому що ви бачите, в якому стані наші дороги, наша інфраструктура міста. І ось ще виникає питання з приводу 18 мільйонів на пільги електротранспорту виділяється. Ви про монетизацію маєте на увазі? Ну, законодавство зараз дозволяє, але якщо ми перераховували ці цифри, зараз ми виділяємо з місцевого бюджету на підтримку якраз і субвенцію електротрансу, на надання якраз субвенції по перевезенню наших пільговиків, ця цифра складає близько 47 мільйонів. А якщо ми перейдемо на монетизацію, ця цифра значно зросте. І ми знову говоримо в студії. Отже, пане Андрію Фролков, можна прокоментувати коротко буквально тези пана Войтенка. І скажіть, будь ласка, інше запитання, це друга частина запитання, роль громадської комісії. От як ви можете на це вплинути? У вас є реальні важелі впливу? Як ви впливаєте? Ну, дивіться, я хочу сказати, що попереднє я вже зазначив про те, що скільки коштів залишилось невикористаними. Тому мені дивні слова пана Войтенка про те, що їм не вистачає коштів у бюджеті. Ну, треба тоді краще працювати зі своїми підлеглими для того, щоб зобов'язати їх хоча б використовувати ті кошти, які є. Тобто цифри я вже озвучив. Громадська комісія бачила цю ситуацію попередньо ще до сесії. Ні, ми не бачили цю комісію, цих питань, тому що ми також дізнаємося це все з лише тоді, коли відбуваються звіти. Тобто ми побачили це тоді, коли відбувся звіт розпорядників бюджетних коштів, ми побачили, скільки це відбулося буквально в цьому місяці. Наші можливості щодо впливу на ці процеси. Ну, я хочу сказати, що ми були ініціаторами для того, щоб було раціональне використання бюджетних коштів і цілеспрямоване. Ми були ініціаторами розроблення допорогової системи закупівель Прозоро через, гораздо менші суми. Тобто на сьогоднішній день ми так вважаємо, що дуже велика корупційна складова, при тому, що призначаються виконавці певних послуг. Тобто всі роботи, які виконуються через департамент, через управління капітального будівництва, вони всі мають йти через тендери, і долучатися до цього якомога більше представників бізнесу. Також ми подавали свій проєкт рішення стосовно того, щоб прибрати динамічну ціну, так звану, в цих договорах. Що таке динамічна ціна? Тобто будь-яке підприємство, яке знаходиться, можливо, в зговорі з кимось з представників бюджетних коштів, виграє тендер за найменшою ціною, а потім починає додавати стільки, скільки йому завгодно, тому що прописано було, що це динамічна ціна і може зростати через якісь там певні обсяги робот, через збільшення товарів і таке інше. Ми були ініціаторами, але, на жаль, жодна наша пропозиція так і не знайшла свого відображення ні в роботі комісії, ні в сесійному залі, ні в виконавчому комітеті. Тобто нас не чують і роблять це все так, як вони вважають за потрібне. А як же прокоментували ситуацію
наші інші фракції, керівники інших фракцій, як вони поставилися до бюджету, як вони проголосували і чому, в принципі, проголосували і не було ніяких зауважень. Прошу послухати їх думку. Всі підтримали. Ну, ви бачили по голосуванню. Весь зал підтримав, 27 було за розподіл вільного залишку. Були згодні з пропозицією виконавчого комітету. Відповідальність за використання бюджету лежить на плечах виконавчих органів влади. Виконавчих. Моя особиста думка, дуже добре, що залишився такий вільний залишок, а не більший. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» підтримала проєкт рішення щодо бюджету, оскільки наші пропозиції були враховані. Шкода, що багато пропозицій інших представників, депутатів не були підтримані, ми їх підтримували. Бюджет не резиновий, але в цілому нас влаштовує. Дійсно, я вважаю, що ефективно, власне, наша фракція пропрацювала під час підготовки своїх пропозицій. Протягом 2 місяців ми працювали з департаментом фінансів, і більшості наших пропозицій було враховано. Більш того, на мій погляд, такі дуже важливі принципові речі щодо підвищення окладів заробітних плат освітян, щодо формування бюджету на нову українську школу, щодо підвищення заробітної плати працівникам наших комунальних підприємств, спортивні моменти є, власне, підтримані. Це ті принципові позиції, на які завжди наполягала наша фракція. Вони сьогодні враховані. Я дуже сподіваюся, що під час коли ми будемо розглядати інші пропозиції, вони також будуть враховані під час розгляду бюджету. Абсолютно більшість в міській раді – це ті фракції, які представляють інтереси Батьківщини, Самопомічі, Свобода, Опоблоку. Тобто є більшість голосів. І позиція тих фракцій, які виступають принципово проти – це наша «За Україну» фракція. Ми маємо говорити, ми маємо виносити свої пропозиції. А вже депутатська більшість нехай бере на себе відповідальність, чому вони не підтримують ту чи іншу галузь, тих чи інших працівників і так далі. Я в коментарі вашому журналісту сказав, що коли приїде наш член комісії бюджетної, ми будемо приймати рішення. Вчора він приїхав, доповів нам по всім питанням. В даному випадку це і зарплати, це і допомоги, це і по дітям пільгове харчування. Тому ми підтримали даний розподіл. Тобто у вас ніяких заперечень, там зауваження не стало? Ну, ви знаєте, зауваження і заперечення завжди є, не завжди вони приймаються, але, як це на українській мові, сторонник того, щоб по кожному питанню розбиратися і щоб бюджет це була окрема погоджувальна рада. Тому що коли голосується все, то дуже важко сперечатися. Да, у нас були там питання і по електроавтотрансу, були питання і по другим пунктам, але ж, коли воно голосується в пакеті, то сперечатися, я як депутат уже з стажем, я розумію, що це безполезно. А якщо не проголосувати, наприклад, як варіант, просто затягування процесу, це не вирішить питання? Так, у нас там заробітна плата, у нас там харчування дітей, заканчується, не проголосуємо, це, розумієте, як от кажуть так, якщо у вас є голоса, голосуйте, нема голоса, балакайте. Отже, все ж таки хочемо підсумувати ситуацію. Ваша пропозиція, якщо такі існує вільний залишок, він утворився, що з ним робити далі? Спочатку, як попередити ситуацію, щоб він не виникав, якщо вже на те пішло. Що робити з вільним залишком? От ваші пропозиції. І куди вони мають йти таким чином? Будь ласка. Ну, по-перше, не може вільний залишок складатись приблизно 1/3 від бюджету розвитку. Я вже казав про це. Тобто, треба більше ретельніше планувати і вимагати від розпорядників бюджетних коштів виконувати більш сумлінно свої обов'язки.
По-друге, я хочу сказати щодо самих напрямків. Тобто, да, дійсно, там є якісь гроші закладені на соціальні якісь потреби. Але, по-перше, чому для спецкомбінату заміна лічильників не за програмою енергозбереження? Чому ці кошти не пішли напряму через програму? Чому це виділяється ось таким чином? По-друге, 18 мільйонів на компенсацію різниці в тарифах для пільгових категорій. Хто рахував цих пільговиків? Як їх можливо порахувати? Чому саме 18 мільйонів? І ще при тому, що вони ж просили 38 мільйонів. Тобто, взагалі, це якась прірва у нас, розумієте? Тобто, ну, треба займатися більш серйозно цим підприємством. Комплексна програма. Треба рахувати, скільки людей їздить, щоб вони сплачували кошти реальні за проїзд. Монетизація. Я не вважаю, що при монетизації ми будемо платити більше, коли будемо ці кошти направляти безпосередньо людям. Третє. Каналізаційний колектор 19 мільйонів. Так, треба займатися і водогонами, і каналізаціями. Але ж знову, якщо це буде динамічна ціна, як це було при будівництві каналізаційного напірного колектора по вулиці від вулиці Криничної до Дем'яна Короченка, коли вартість цього проєкту з 25 мільйонів зросла до 52 мільйонів, то ми взагалі проти цього виділення. Молодіжний центр «Романтика» 200 тисяч на опалення закладається вже в цьому році. Тобто ми ще не знаємо, що там буде, коли воно буде, але вже починаємо витрачати бюджетні кошти на енергоресурси цього комплексу. Ну і додаткова одиниця в департаменту фінансів з заробітної плати на 16 тисяч гривень на місяць. Ну, мені було б цікаво. Розумієте, рівень 16 тисяч гривень – це майже втричі більше, ніж середня заробітна плата в місті. Що там за такий фахівець, якому треба платити 16 тисяч гривень на місяць, за які такі здобутки? Тобто ви бачите, що якщо більш ретельніше підходити і питатись людей, і щоб вони відповідали за це, депреміювати за такі ось безла, які відбуваються в бюджетній сфері, то тоді, можливо, якийсь толк буде. Ну, я так гадаю, що це не при цій владі. Пане Андрію, ваша думка? Ну, дивіться, я, в принципі, скажу те, що бюджет, перехідний залишок, так званий вільний залишок, він не розподіляється так само, як і будь-який інший бюджет, і нічого тут, в принципі, нового не придумаєш, це все написано в бюджетному кодексі. А як запобігти формуванню такого великого залишку, то, дивіться, в минулому році, я не пам'ятаю точної цифри, скільки було залишку, ну, десь приблизно 130, здається, мільйонів. При цьому інфляційні втрати склали десь там 13, по-моєму, і 7 мільйонів. Зараз 16. Тобто десь 16 мільйонів гривень ми втратили просто через інфляцію на порожньому місці. Через те, що розпорядники не встигли використати якісь кошти. В частині цих ситуацій, в більшості з них є вина розпорядників, бо вони не спрацювали більш оперативно. Але в деяких випадках ці гроші просто пізно їм виділялись. Да? Якщо вони там в жовтні, наприклад, виділяються там на капітальний ремонт доріг, то, очевидь, через погодні умови це використано не буде. Але в минулому році, коли розглядалися вільний залишок, то бюджетна комісія викликала кожного з розпорядників, який найбільше вклав в цей перехідний залишок, і з ним проводили, як би це назвати, виховну роботу, щоб на наступний рік такого не відбулось. Ну, бачимо, що ця робота особливих якихось плодів не принесла, і мені здається, що вже треба притягати до дисциплінарної відповідальності, бо це насправді гроші платників податків, які просто згорають через інфляцію, через неефективне їх використання. Ну або знижувати місцеві податки, щоб принаймні у нас підприємці відчули від цього якусь користь. І в нас хвилина залишається до кінця ефіру. У мене все рівно залишилось питання, думала його не задавати. Але ж все ж інколи вдаються до таких моментів, як покласти гроші на депозит. А якщо вільний залишок покласти на депозит, це можна зробити? Це насправді департамент фінансів робить кожен рік. І щоб ви розуміли, в минулому бюджеті відсотки по цьому депозиту були більше, ніж гроші за оренду ТЕЦ. Ну, просто порівняйте, там суми приблизно в 20 мільйонів гривень. Тобто в нашій ситуації економічній, яка знаходиться зараз країна, це не рентабельно, я так розумію. Інфляція завжди більше, ніж відсотки по депозиту, інакше б всі гроші лежали на депозитах. Давайте тоді весь бюджет покладемо на депозити. І не будемо нічого робити. Але ми бачимо, у нас дуже величезна, зараз, особливо коли зійшов сніг, ми бачимо, що по нашому місту майже неможливо проїхати. У нас всю зиму жодного разу, як потрібно, не прибралося сніг. Тобто жодна дорога не була почистена.
очищена від бордюра до бордюра. Люди ходять по зараз ходять по коліна у воді і від талого снігу. Нам що, нема куди дівати ці гроші? Що я вас про ну я вас ви мені пробачте. А фінансування шкіл, а фінансування дитячих садків, а заходи з енергозбереження нам нема куди. Та нам треба просто вигнати цих розпорядників бюджетних коштів і набрати інших людей, які будуть більш фахово і професійно ставитися до своїх обов'язків. І все буде добре. Я вас зрозуміла. Дякую за ваші коментарі, за вашу позицію. Це була програма «Тема дня». Сьогодні обговорювали, куди ж пішов вільний залишок у 118 мільйонів гривень, який залишився з 2017 року. Обговорювали всі позиції за та проти. Але він відбувся, проголосували. Що буде далі, як буде відбуватися ситуація з використанням коштів у 2018 році, будемо слідкувати, будемо зустрічатися знову і говорити, чи буде така ж ситуація наступного року. На все добре, залишайтеся на каналі «ЄСуми», до побачення.